На календарі 10 січня, неділя. Сонце зійшло о 7 годині 33 хвилини. Захід о 16 годині 25 хвилин. Місяць у Козирогі та Водолії. Йде перша та друга місячна доба. За народним календарем 10 січня вшановується пам'ять святих із Нікомедії. Наші пращури помітили, що погода цього дня вказує на погоду в липні. Якщо 10 січня буде снігопад і заметіль, то липень заливатимуть інтенсивні дощі. Якщо цього дня скирти хліба вкривав іній, це був знак того, що майбутнє літо явно буде дощовим. А ось якою буде погода 10 січня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 10 січня 2016 року, у Миколаєві та області увесь день триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Вітер південно-східний 2,4 метрів за секунду, атмосферний тиск 766 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 98%. У Миколаєві нічна температура мінус 9, а в день мінус 4. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці прогнозується мінус 4, мінус 12, а в день температурний стовпчик коливатиметься на позначках мінус 6 та 0.